31 травня відзначається Всесвітній день без тютюну. В Україні заборона на куріння у громадських місцях діє з грудня 2012 року. Під забороною також реклама тютюнових виробів, за винятком місць продажу, де дозволяється розміщувати інформацію про товар. Заборонена також реклама в мережі інтернет, крім сайтів для повнолітніх, для входу на які обов'язковою умовою є ідентифікація віку. Законом заборонено куріння у громадських та інших місцях, а саме у ліфтах, у приміщеннях та на території навчальних закладів, закладів охорони здоров'я, спортивних та фізкультурно-оздоровчих споруд, на дитячих майданчиках, у підземних переходах, у транспорті загального користування, який використовується для перевезення пасажирів, у приміщеннях закладів ресторанного господарства, об'єктів культурного призначення, а також у приміщеннях державних установ. Заборонено паління також на стаціонарно обладнаних зупинках для маршрутних транспортних засобів. При цьому курці можуть користуватися спеціально відведеними для цього місцями. За куріння у громадських місцях передбачено штраф. Вперше можна відбутись попередженням або штрафом в розмірі від 51 до 170 гривень. У випадку, якщо правопорушення вчиняється повторно протягом року, то штраф уже зростає і становить від 170 до 340 гривень. При цьому сплатити штраф необхідно не пізніше 15 днів дня вручення постанови про притягнення до адміністративної відповідальності. За куріння у транспортних засобів передбачена інша відповідальність. У цьому випадку штраф складатиме від 85 до 340 гривень. При цьому до транспортних засобів відносяться тамбури та вагони поїздів місцевого та дальнього сполучення, тролейбуси, автобуси, маршрутні таксі, трамваї, судна.